денег, что тупо не знято. Нажати, блядь, думать, що знімаєшся. А я так обличайно втикав був. Дурі? Він ще навіть ніхто не замітив, нічого не базарив. Скільки ти платиш? 120 за два дня. Тобто одна гра? Одна гра 60 гривень. Я був, знімав цей цілий турнір, то 8 ігор. 6, по-моєму, ігор. То 700 гривень. Дигун! Але я знімав 5 ігор в один день, а 3 в другий. 5 ігор тут трохи зайобливо, типу, знаєш, нікуди не їхати сидіти 5 ігор. Але я знімав там в залі Франка. Там хоч тепліше щось. Ні, ну знаю, якщо все таке не попадати, то... Лол. Унизил, блядь. Яка твоя зона? Ви що, вони? Нема такого, типу, що зона. Боже мій, я втикав, як грає Біпа з тим, з Дніпром. А, ні, з хіміком. Чи не, з шикарськими мапами. Чувак, там такий лідер цей Пендер був. Тім мощний. А, ні, стоп, зараз, дай я задаю, що це за тіма була? Там де ті вже... Артемон, лисий, ахуєн. Там зал такий маленький. Черкаські мавпи грали з... з якоюсь тімою, там тіп ще признався, типу, ну, типу... усвічився, чи... чолці. Як ти? На горі є бач. Бачив чи ні? Це, по-моєму, Кременчук. Там зал такий дуже маленький. Там, коротше... може, Кривбас, ні? Може, Кривбас. До речі, я, може, поїду на матч цей рок. Мені казав Дніпро. Що він вже не був. 12. 12? Це неділя виходить. Я дуже хочу, якщо мама... В суботу все, до речі, недорого виходить. Тільки... Ну, поїзд щось 250. Поїзд 250, ну а квитки по чому? Які там по тахам, так? Ні, тут і 100, 100. Але мені, може, дістануть, я зараз перестали. Перехуй все, що догнуть, типу, все, що всі очки, які вони догнали, то все затримав. Ми перестали просто защищатися.